Привіт! Сьогодні показую вигідні пропозиції та акції в метро. Як завжди, в метро класна ціна на м'ясо. Тазостегнова частина свиняча коштує 129 гривень за кілограм. До речі, вона чудово підійде для шашликів. Класна ціна на ковбаски – від 139 гривень за кілограм. Вони чудово підходять для пікніків та барбекю, адже їх можна просто та швидко посмажити. Закінчую м'ясну підбірку знижкою 25% на хамон від Метро Шеф. Ціна на 100 гривень нижча від звичайної. Зараз діє класна пропозиція на тунець від Кальво – мінус 30% від звичайної ціни. Також на весь асортимент макаронів La Pasta знижка до 35%. Одне пакування можна купити від 48-90 гривень. На крупи теж є вигідна пропозиція. При покупці від 2 одиниць круп Метро Шеф знижка до 25%. Акція на вибраний асортимент молочної продукції «Ферма» – знижка до мінус 40%. У Метро завжди класна ціна на авокадо. Наприклад, кілограм «Хас Бейбі» коштує 179,90 гривень. На томати «Чері» діє акційна пропозиція до мінус 25%. Чипси Pringles теж по знижці, коштують на 42 гривні нижче від звичайної ціни. Вигідна пропозиція на світле пиво Kronenbourg Blanche. При покупці від 3 штук ціна 21,50 гривень, звичайна ціна 27,50 гривень. У Метро дуже якісні бокали та келихи, тож коли побачила цей набір, вирішила його взяти. Якщо ви вже готуєтесь до дачного сезону, то в Метро можна знайти класні садові меблі з легкого волокна, що має високу міцність та стійкість до впливу сонячних променів і погоди. Ще побачила класні лежаки, ціна 2499 гривень. А якщо брати від двох штук, то лежак коштуватиме 1999 гривень за штуку. А тепер на касу! Привіт! Сьогодні показую вигідні пропозиції та акції в Метро. Як завжди, в Метро класна ціна на м'ясо. Тазостегнова частина свиняча коштує 129 гривень за кілограм. До речі, вона чудово підійде для шашликів. Класна ціна на ковбаски – від 139 гривень за кілограм. Вони чудово підходять для пікніків та барбекю, адже їх можна просто та швидко посмажити. Закінчую м'ясну підбірку знижкою 25% на хамон від Метро Шеф. Ціна на 100 гривень нижча від звичайної. Зараз діє класна пропозиція на тунець від Кальво – мінус 30% від звичайної ціни. Також на весь асортимент макаронів La Pasta знижка до 35%. Одне пакування можна купити від 48,90 гривень. На крупи теж є вигідна пропозиція. При покупці від 2 одиниць круп Метро Шеф знижка до 25%. Акція на вибраний асортимент молочної продукції «Ферма» – знижка до мінус 40%. У Метро завжди класна ціна на авокадо. Наприклад, кілограм «Хас Бейбі» коштує 179,90 гривень. На томати «Чері» діє акційна пропозиція до мінус 25%. Чипси Pringles теж по знижці, коштують на 42 гривні нижче від звичайної ціни. Вигідна пропозиція на світле пиво Kronenbourg Blanche. При покупці від 3 штук ціна 21,50 гривень, звичайна ціна 27,50 гривень. У Метро дуже якісні бокали та келихи, тож коли побачила цей набір, вирішила його взяти. Якщо ви вже готуєтесь до дачного сезону, то в Метро можна знайти класні садові меблі з легкого волокна, що має високу міцність та стійкість до впливу сонячних променів і погоди. Ще побачила класні лежаки, ціна 2499 гривень. А якщо брати від двох штук, то лежак коштуватиме 1999 гривень за штуку. А тепер на касу!